В Одесі палала п'ятиповерхівка на Фонтанській дорозі. На п'ятому поверсі будинку загорівся балкон. До гасіння пожежі було залучено 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 16 чоловік особового складу. Під час гасіння пожежники врятували 2 чоловіків. Одного з них госпіталізували з діагнозом отруєння продуктами горіння. Зі слів мешканців будинку було встановлено, що там знаходяться люди. Оперативними діями рятувальників в складі ланки ГДЗС було врятовано одну особу та ліквідовано пожежу на загальній площі 10 метрів квадратних. Унаслідок пожежі вогнем пошкоджено домашнє майно на балконі та в житловій кімнаті. Попередня причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки.